48 людей загинули унаслідок автобусної аварії на півночі Індії. Водій не упорався з кермуванням, і машина упала в ущелину. Від удару верх автобуса зірвало. 11 уцілілих із різними травмами доправили до лікарні на гелікоптері. Транспорт був розрахований на вдвічі меншу кількість пасажирів, ніж перевозив. Наймовірніше, це і спричинило аварію. Попередні звіти показали, в автобусі перебувало більше людей, ніж він мав пропускну спроможність. Транспорт був перевантажений. Очевидці повідомили, на шляху трапилася вибоїна. З фото і деталей інциденту ми намагатимемося з'ясувати, чи саме це стало причиною аварії.